Найбільше радості від зробленого дітям. На новий майданчик на вулиці Золотогірська, 16, приходять гратися діти не тільки з прилеглих будинків, а й сусідніх. Зранку до вечора тут лунає дитячий сміх. Про нові дитячі куточки розповідають їх повноправні господарі. Мені дуже подобається цей майданчик. Перше тут було, не було качелі, було дуже сумно, а тепер так весело, дуже прикольно. Подобається дуже. Мені раніше тут теж подобалось, як зробили цю котельню, а потім все більше сподобалось. Перше тут були турніки, потім зробили качелю, горки, лавки, і потім зробили оце. І мені дуже подобається. Діти приходять з всіх домів сюди. Всі тут граються, всі до нас приходять. От тут дуже гарний був двір, але ще став гарніший тепер. Задоволені новим майданчиком і батьки. Тепер є куди вийти з дитиною. Та був майданчик у нас цей маленький, але сьогодні поставили нормально, то добре трошки, щоб для дітей було. У мене моє росте вже. Вже буде бавилася. Дитячі майданчики у Тернополі облаштовують за гроші міського бюджету. У міськраді знайшли можливість здешевити виготовлення. Цьогоріч майданчики виготовляло тернопільське підприємство за суттєво нижчу ціну. Один такий дитячий куточок обійшовся міській раді у майже 7 тисяч гривень. Аналогічний майданчик, якщо взяти кон'юнктуру цін на ринку України, то коштує більше 20 тисяч гривень. Тобто міському бюджету він обійшовся 7 тисяч гривень, це разом з влаштуванням, з монтажом, з установкою. А 23-25 коштує на ринку України тільки майданчик. Його треба привезти ще і потратити гроші на встановлення. Оскільки у місцевих підприємств ціна нижча на дитячі майданчики, ніж загалом по Україні, то встановити їх планують більше, ніж планували. Загалом у Тернополі понад 60 домів потребують встановлення дитмайданчиків. Це ті двори, звідки на адресу міськради надійшли звернення від мешканців. На сьогодні проблема дитячих майданчиків не першочергова, каже міський голова, але дуже важлива для мешканців міста. Вона, напевно, не є першочерговою, так, але я сприймаюся говорити факт, що Тернопіль сьогодні має позитивні темпи приросту населення, у нас значно більше людей народжується. І це є добре, тобто це наші діти, це наше майбутнє, все рівно ці майданчики є потреба ставити. Якщо це не є проблемою сьогодні, це стане проблемою завтра. То краще її зробити наперед і потім не допускати до першочергової проблеми. Першочергово дитячі майданчики встановлюють у дворах, де є найбільше звернень від мешканців. Відслідковуються двори, є подання працівників ЖЕКів, де зафіксовано будинок, двір, в якому майданчик відсутній, і всі в кожному дворі повинен бути майданчик. Інша справа, що ми не можемо одночасно зробити у всіх дворах, тому вводяться певні критерії. Звичайно, береться в першу чергу той двір, де живе більше дітей, чи той мікрорайон, де тих майданчиків взагалі не існує, там потрібно в першу чергу відновляти і ставити. Таким чином, ми не можемо, на жаль, за один рік забезпечити всі двори дитячими майданчиками. Тому будемо робити почергово кожного року.